Уявіть аграрну імперію, яка співіснує з кривавими давніми ритуалами. І це в контексті соціальних проблем Східної Європи. 20-річний дніпрянин Валентин Паспєлов презентував дебютний роман «Різанина», в якому розмірковує про можливе майбутнє людства. Книгу написав за 2 місяці, а на пошук видавця і редактуру пішло 2 роки. Жанр обирав не навмання. На думку автора, в українській літературі замало таких книжок, а навколо антиутопії склалося чимало стереотипів, які він хотів переосмислити. «Різанина» – перший великий твір Валентина Паспєлова. Незабаром роман з'явиться в книжкових магазинах. Мені хотілося відчасти превратити цю книгу в определеній мірі пародію. Тобто, несмотря на те, що вона дуже драматична, дуже во многом печальна, это все равно отчасти пародия. Там много юмора. И я не хотел предсказывать будущее. Я хотел поделиться своими фантазиями, небольшими историями. Но также много речи, много времени в тексте уделено Восточной Европе. И ее второразрядному месту на карте Объединенной Европы. Даже в мире будущего.